Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Євген Качура, я є менеджером компанії BASF по кукурузі, бобовим культурам і цукровому буряку. Сьогодні ми з вами на гостинній Київщині, а саме це південна частина Бориспільського району. І наша мета на сьогоднішній день – це гербіциди компанії BASF на кукурузі, а саме Stellar Plus та Acris. Для більш детального опису передаю слово менеджеру компанії BASF Центрального регіону Петришину Дмитру. Доброго дня, колеги! Сьогодні ми в одному з провідних господарств Бориспільського регіону ПП «Спрінка». З нами головний агроном Себін Олександр. Тому й передаю слово, який він детально вам розповість, скільки сіє кукурузи, які попередники, які культури висівають і які технології вони у себе в господарстві використовують. Олександр. Всім доброго дня. Ми в господарстві сіємо кукурузу, соняшник. Кукурузу сіємо більше 1000 гектарів. На даному участку були використані препарати компанії BASF. Це препарат Acris, був внесений до сходу у нормі 2,5 літра на гектар. І препарат Stellar Plus, який був внесений по 5 листу у нормі 1 літра. В цьому році у нас не теплі, важкі умови були, тобто весна холодна, доволі зволожена, зима, само собою, без сопадів, можна сказати, практично. На даний час, на сьогоднішній день, у нас випало 180 мм опадів, як для цього року, з теперішніми температурами це дуже мало. Кукуруза та інші культури все відчувають в стресі, в сильному стресі. Але хочеться особливо відмітити, що в цьому році, в цьогорічних умовах, дуже гарно спрацьовувала схема ґрунтової плюс страхової. Тобто ґрунтовий Acris плюс страховий Stellar Plus. В основному користуємося технологією післясходових гербіцидів, але на деяких участках проводимо випробування і досходових гербіцидів, післясходових. Далі я передаю слово Дмитру. А зараз ми знаходимося на ділянці кукурудзи, де застосовувалась технологія компанії BASF. Ззаді за мною знаходиться частина рядків кукурудзи, де так званий контроль ми залишили. Що ми можемо побачити на контролі? Присутня однодольні бурини, присутні дводольні бурини, присутня падалиця соняшника, тому що попередник соняшник в господарстві зазвичай йде під кукурудзу. Однодольних можете побачити курячі проси, можете побачити і мішаї є, з дводольних лобода, також в рядках є і щериця. Ще хочу відзначити, що в даному господарстві на полях присутній ватишник сирійський і дане поле не виключення, тому можете на контролі побачити, які є ватошники, в кожному рядку є ватошник, можете пройти зі мною і подивитися, який же він на сьогоднішній день. Вже він дав цвіт, майбутнє насіння, і це вже на пару років буде висіяно і засмішено поля. Тому на контролі будемо цікаво подивитися, як же спрацювали гербіциди від компанії BASF. Тому давайте перейдемо на контроль, з контролю на ділянку подивимося. А зараз ми знаходимося ще на частині, де вносився суто ґрунтовий гербіцид, застосовували на компанії BASF, це був Acris, досходово 2,5 літри на гектар. Ви можете побачити по рядкам доволі чисто, проте недоліком одне, що тут було, що треба застосовувати, було післясходовий гербіцид, це попередник соняшник, тому в рядках десь-не-десь були схожі насінини соняшника, як бачите, він проріс, тому треба було застосовувати післясходово наш Stellar Plus. Тому зараз перейдемо на ділянку, де застосовувався Stellar Plus, і ви побачите, що різниця у соняшнику взагалі шикарна. А якщо подивитися на кілочок, то зразу видно, що далі пішла ділянка, де оброблено було саме перше ґрунтово Acrisом 2,5 літри і плюс післясходовим Stellar Plus-ом тут внесено всього-навсього 1 100 літрів. І ви побачите зараз далі, можете за мною навіть пройти, подивитися по рядкам,
як непогано працював. Stellar Plus. Унікальне поєднання декамми та промезону дало можливість комплексно знищити як однодольні, так і дводольні буряни. Зараз йдемо кукурудзу, подивимося, як же спрацював по ватошнику і наскільки пригнітив самі рослини ватошника. Тому заходимо в посів, можемо подивитися, що доволі чисто, взагалі відсутні буряни. Ось присутній ватошник, він прижатий, нижні листки взагалі горівші такі. Вон, подивіться, що з рослиною відбулося, якщо подивитися на рослину. Оце з ватошником відбувається. В рядку можете подивитися, от рослина більша, теж вона піджата, вона не дає насіння, вона не створює сильної конкуренції для кукурудзи. Тому от робота Stellar Plus. От можемо побачити, що деформовані листки, рослина в стресі, піджата, і на другий рік насіння вона не сформує. Цим самим розповсюдженню на наступні роки ми запобігли на даному полі. А далі в рядках ви можете побачити, наскільки надійний захист від Stellar Plus, який забезпечує чистий посів і якісний посів. Отже, підсумовуючи вище побачене і вище сказане, можна констатувати, що застосування гербіцидів від компанії BSF дає можливість контролювати і стримувати буряни протягом всієї вегетації, особливо такі як злісні, як ватошник сирійський, також однодольні, дводольні і навіть падалиці соняшника. BASF. We create chemistry.